Тож сьогодні у програмі «Україна футбольна» з Іваном Кривошенком ви побачите таке. Перша ліга стартувала результативними матчами. Буковина і Юкса – фаворити у своїх групах. Стратегічні завдання Вінницької Ниви. Яскравий «Колос-2» і його завдання. Другий тур – тур яскравих голів, невиправданих надій та прикрих поразок фаворитів. Буковина дещо засмучує своїх уболівальників, так само Юкса поступається вдома. Повернення Олександра Рябоконя на тренерський місток з нічиєю. Про все це сьогодні ми поговоримо у інформаційно-аналітичній програмі «Україна футбольна» з нашим гостем, авторитетним футболістом, а зараз тренером Іваном Кривошенком. Доброго дня, пане Іване. Доброго дня. Тож, третій повоєнний футбольний сезон в Україні. Наскільки зараз важливо грати в футбол у ці складні для України часи? Пане Іване, як вважаєте? Ну так, звісно, в нас такий тяжкий час зараз, де війна. Тому добре, що ми граємо в футбол, приходять, вже повернулись глядачі на трибуни. Тому дякуємо нашим воїнам, ЗСУ, що дають змогу нам грати, переживати, дивитись такі гарні матчі. Тому це дуже важливо, щоб людям давати якісь позитивні емоції. Дійсно чудово, що футбол повернувся, повернулися змагання у першій та другій лізі. Знаємо ми, що були певні непорозуміння зі стартом, з кількістю команд. Все це було через Дніпро-1, але все позаду. Другий тур у групі А стартував двома матчами у Хусті та Минаї. Гольову феєрію влаштували у матчі відкриття другого туру Хуст із Нивою. Глядачі стали свідками одразу 5 забитих м'ячів. Тернополяни забили швидко, уже на 9-й хвилині. Бей вивів Різника на побачення з Поповичем. Дуель виграв нападник гостей 0-1. Невдовзі Нива закріпила перевагу. Після кутового Кухарук з правого краю навісив на протилежний, а Галадей, якого загубили хустяни, спокійно реалізував нагоду 0-2. Господарі, на диво, рук не опустили і ще до перерви ці два голи відіграли. На 26-й хвилині після штрафного у виконанні Уманця Гук головою підправив політ м'яча під дальню стійку. 1-2. Невдовзі Пилип вивів Уманця на побачення з Жупанським. Той не схибив і це 2-2. Розв'язка в матчі настала на 50-й хвилині. Тернополяни організували швидку контратаку, яку продовжив Голуб, а завершив Різник. Дубль нападника став переможним для Ниви 2-3. Забили два голи, але цього виявило замало. В команді повинна бути надійна оборона для того, щоб вирвати ігри. На жаль, у нас ще є проблеми в цьому. Ну так, сьогодні трохи веселіше давати коментар після гри, ніж після тих двох. Ну, розумієте, ми почали сезон з двох важких ігор, і там ми, в принципі, непогано виглядали і по грі, як то відзначало, як ви відзначили, і всі інші відзначають. Але трохи десь нам там не фартило, не залітало. Я казав хлопцям, щоб вони терпіли, вірили в те, що ми робимо, кажу, і воно повернеться. І, мабуть, сьогодні повернулось. Найрезультативніша гра туру. Закарпатці відповіли яскравою перемогою на звістку про те, що Желько Любенович продовжить роботу з командою. Відставки серба, про яку писали ЗМІ, не буде. До перерви глядачі побачили лише два голи. Вони в активі господарів. Матюшенко відкрив рахунок після навісу Дмитрука, а невдовзі підтримав почин партнера Ременяк. Відзначився відбитним ударом і зробив те, що кількома секундами раніше не вдалося зробити Гунічеву. 2-0. На 51-й хвилині Ременяк оформив дубль. Удар Куліша прийняв на себе захисник Прикарпаття, але першим на добивання встиг Артур. 3-0. Франківцям вдалося один м'яч відіграти. Кос виграв повітря, а Цюцюра вколотив м'яча під поперечину. 3-1. На куражі Минай забив у четверте. Гунічев заробив 11-метровий, який майстерно реалізував Дмитрук. Останнє слово, однак, залишилося за гостями. Після кутового, виконаного Соловйовим, відзначився швець. 4-2 – перемога закарпатського клубу. Вітаю мої команди з перемогою. Гарна гра моєї команди. Вони заслужено перемогли сьогоднішню гру. Я задоволен. І найголовніше для нас, що почали чемпіонат з побіди. По грі, ну, як вам сказати, сьогодні я рахую, що, знаєте, як Мінай більш майстеровіто зіграв. Він свої моменти реалізував. У нас не менше було моментів, ніж у Міная. Ну, на жаль, у нас майстерність на сьогодні, значить, гірше, ніж у футболістів Міная.
Пане Іване, дійсно чудово дебютував у нас другий тур у першій лізі. У матчі Хуст Тернопільська Нива уже у першому таймі було забито 4 м'ячі. Такий футбол нам потрібен? Ну, глядачам потрібен, тренерам, напевно, була тяжка гра. Ну, я, напевно, пов'язую це з тим, що і Ниви Тернопіль прийшов новий тренер Калиниченко, такий молодий тренер, привів групу гравців нових, тому йому потрібен час, тому така нестабільна гра. Хуст там до останнього моменту було, будуть вони якої лізі грати, в другій, першій, чи буде команда, тому там є теж проблеми. Тому і, напевно, така вийшла гра з обох сторін, дуже з багатьма помилками. Да, для глядачів ця гра була цікавою, а не для тренерів. І тому Тернопіль вигравав 2-0, досить гарно провів перші хвилини, вже на 15-й хвилині, да, вигравав 2-0. Потім стандарт, пропустили гол, помилка, коли зрівняв Хуст рахунок, теж помилка була в Тернополя, захисника не попав по м'ячу, і така дитяча помилка, і зрівняли рахунок. І знову все треба починати спочатку, але добре, що Нивовий Тернопіль є зараз такий, з'являється лідер, я бачу, Різник, дуже цікавий футболіст, забив зараз 2 м'ячі і приніс перемогу Ниві. Забито було у Хусті 5 м'ячів, а от у матчі мене Прикарпаття було забито їх аж 6. Чи можна було сподіватися, що от УПЛівський вчорашній боєць так можливо, що десь без надзусиль обіграє Прикарпаття, міцне Прикарпаття, зігране Прикарпаття? Минай мені подобався ще і в прем'єр-лізі. Дуже цікава була команда, дуже цікаві були ігри. Вони спасалися на останніх хвилинах матчів, було дуже багато голів. Гарний футбол вони грали, але в Минаї ми бачимо, змінився склад. Пішли там Вакула, Кісіль, Караблін, Кемкін, в Карпати вратар дуже цікавий. Тому змінився склад. До останнього перед цим туром не було вирішено, чи залишиться Любенович на посту головного тренера, да, Минає, тому були якісь проблеми. Але бачимо, що вони вирішили всі свої проблеми. Любенович залишився, до речі, дуже гарний тренер, як для мене. Тому і показали дуже цікаву гру, забили так 4 м'яча. І знає першу лігу, в першій лізі не так багато, да, м'ячів забивають, але вони спромоглися забити голи. Видно, що є майстеровіті хлопці, які вирішили моменти. А Прикарпаття, у них теж були моменти, але вони не, ну, забили на 2 м'ячі менше. Да? Ну і ми знаємо, що Прикарпаття все ж таки більш така домашня команда, там більше в них такі бійцівські качества, да? Вони краще грають, коли вони грають вдома. Коли болівальники зараз, да, повернулися, то вдома в них більш краще виходить гра. Тому, в принципі, я так і гадав, що Минай виграє, але Прикарпаття теж показало непогану гру. Ну і є думки, що якби Минай одразу після завершення сезону не залишила низка провідних футболістів, то й у турнірі чотирьох цій команді було б набагато легше. З епіцентром ще якось в серії пенальті зуміли здобути перемогу, от у матчі з Лівим берегом поступилися, ну, практично без шансів, 0-3. І ось уже перший матч у першій лізі у виконанні Минає. А до Чернівців приїхав мотивований агробізнес, який влітку знову змушений був проводити кадрові чистки. А ось металіст приймав вкрай амбітне Поділля. Що з цього вийшло? Давайте подивимося. Буковина, яку експерти одноголосно називали фаворитом турніру, такою є поки на папері. За результатами, команда Валерія Кривенцова – аутсайдер. Одне очко на старті. Чернівчани пропустили достатньо швидко, на 15-й хвилині. Удар Войтіховського парирував Каневцев, але першим на добивання встиг Глоба. Прем'єрний гол півзахисника за волочиську команду в першій лізі. Господарі великими силами кинулися відіграватися, створили кілька непоганих моментів. Скажімо, Гончарук мав забивати після кутового, але не встиг замкнути скидку. А Бузько зі штрафного банально не влучив у дев'ятку. Агробізнесу вдалося зберегти мінімальну перевагу. Тут сильно нема що коментувати, тому що, я думаю, ви все бачили, і болівальники сьогодні на футбольному полі. Я рахую, була одна команда, це Буковина в плані гри.
Але, знаєте, бувають такі ігри, що десь повна перевага, і команда, в цій ситуації наша команда використала один момент і якби відстояли. Я не очікував на такий дебют. Це перше. Сподівався, що зможемо добути перемогу, грає вдома. Але це футбол так склалося, що одна ошибка привела до пропущеного м'яча. Невдало розпочали сезон харків'яни. У стартовому турі поступилися Агробізнесу 1-2, вилетіли з Кубка України від Аматорського Миколаєва 1-3. З Поділлям лише дивом врятувалися від чергової невдачі. Основні події в матчі сталися після перерви. На 48-й хвилині гості відкрили рахунок. Подачу Чушенка вдало використав Сніжко. Проте його удару головою Рибак був безсилим. 0-1. Металіст відігрався завдяки джокеру Кайдалову. На 67-й хвилині він обігрався з Петром Луцівим і з меж штрафної площі поцілив у дальній кут. 1-1. Зараз у роздягальні хлопцям ставив питання, як вони вважають, заробили нічию чи відпустили перемогу? Бо це таке питання, на яке вони самі можуть дати відповідь. Було велике бажання перемогти в сьогоднішній грі. Ставили задача перемога, по-перше, перед командою. Забили перший гол, прикро помилками і нічийний результат. Пане Іване, Буковина, яку багато хто вважає фаворитом своєї групи, не порадувала своїх уболівальників. Напевно, що можна говорити, що на Буковину, яка ще наприкінці минулого сезону почала перебудову, суперники налаштовуватимуться особливим чином? Так, звісно, зараз Буковина ставить такі амбіційні цілі. Прийшов дуже досвідчений тренер, да, Кривінцов. Прийшли, да, тут теж нові футболісти. І по першим іграм мені дуже подобається гра Буковини. Вони зараз одні з найкращих по якістю гри в першій лізі. Да, і на кубок гарно грали. Тому хотіли, да, вони своїх болівальників порадувати першою грою, да, домашньою і перемогою. Але і футбол тим і цікавий, що, ну, навіть на прес-конференції тренер Агробізнеса Чижевський сказав, що на полі була одна команда – це Буковина. Вона дійсно переграла їх, була більше з м'ячем, створювала там моменти, да, але, як сказав Чижевський, у нас був момент, ми його забили, Буковина – ні. Хоча у Буковини теж були моменти і Хамилюк попав в штангу в другому таймі, в першому таймі Гончарук міг зі стандарта забити м'яч. Були моменти, але я ж вже, да, сказав, що тим і цікавий футбол, що по суті Буковина переграла їх по якості гри, да, але не переграла за рахунком. Да. Ну, я думаю, що Буковина, думаю, вони будуть ще вигравати і радувати своїх болівальників, тому що гра в них дуже якісна, видно, за що чого вона хоче грати. І такий грає сучасний футбол, пресингує там, де треба. Тому я думаю, що їхні перемоги всі попереду Буковині. Є ще одна дуже важлива риса у футболі. Ось після матчу з Поділлям тренер Поділля Роман Соболевський після матчу з «Металістом» зазначив, що команді не вистачило концентрації, коли вони вигравали півтори тайми, але в підсумку пропустили. Ну так, вигравали, але я б не сказав, що концентрації. Мені більше по грі сподобався «Металіст». Дуже гарна команда, така молода, є цікаві гравці. Гол забили дуже гарний, така комбінація, стінку Кайдалов забив. Да? Тобто дуже гарно. І я б хотів ще відмітити, що там на 71-й хвилині Дігтяря збили. Там, на мою думку, був чистий пенальті, не поставили. Тому, на мою думку, опять же, це «Металіст» більше заслуговував на перемогу, але, ну, сталася нічия.
Але мені Металіс більш якісно грав в цій грі. Йдемо далі, друзі. Металург приймав матч з Вікторією у Запоріжжі, а ось Кремінь змушений грати у Горішніх Плавнях. Вікторія виграла у Металурга, як і два тижні тому в Кубку України. Рахунки тільки різні. В Сумах мінімальна перемога 1-0, в Запоріжжі більш комфортні 3-1. Почин майбутньому успіху поклав на 39-й хвилині Лебеденко, який чітким ударом завершив старання Книша. На початку другого тайму господарям вдалося поновити рівновагу. Простріл Борисенка замкнув Буряк, і це 1-1. Втім, раділи запоріжці недовго. Вже за 3 хвилини сумчанам вдалася результативна контратака. Атаку лівим флангом продовжив Ульянова, завершив ударом у дев'ятку молодий Євпак. 1-2. Крапку в матчі невдовзі поставив один із братів Рябих Артем. Він розстріляв ворота Осадчука після прострілу Машталіра. 1-3. Вікторія святкує. Якби ігра складалася добре, спочатку перший тайм мали дуже багато моментів, не реалізували їх, ну, а суперник напротив реалізував їх. Тому, щоб вигравати, треба забивати. Забили, зрівняли, все здорово, чуть-чуть можливо в захисті, ну, концентрації не вистачило. Я так думаю, що нам не вистачило двох ключових гравців. Це Близниченко Андрія, який отримав травму, і Палюха, який отримав червону картку. Вони ключові гравці команди. Я думаю, це теж повлияло на рахунок. Ну, хочу перш за все подякувати Металургу за гарну гру. Але так вийшло, що ми перемогли сьогодні їх, але я їм бажаю вдачі у наступних іграх і на протязі чемпіонату. Дуже гарна команда, мені сподобалося, як вони грали, і також мені сподобалося, як вони грали у нас вдома, з нами на кубок. Ну, але так сталося, що ми й там перемогли. Сьогодні Металург був набагато кращий. От, хоч і та гра була дуже важкою для нас. Дуже чудова команда. От, і хороші футболісти, і постанова гри є. І нам сьогодні, і в тій грі вдома не було легко. Да, десь ми перемогли, ми задоволені. От, але хочеться відмітити дві команди. І хочу побажати удачі команді Металург. Кремінь чи не вперше за останні роки приймав суперника не в рідному місті. Справа в тому, що домашня арена кременчужан має штучний газон, який не пройшов атестацію. А поле в сусідніх Горішніх Плавнях натуральне і дуже хорошої якості. Господарі першими потурбували Мозіля, бив Савіцький. Пізніше Трофимюк замикав подачу з кутового теж безрезультатно. У гостей гострота здебільшого йшла від Моури. Саме він врятує Металіст 19-25 від другої поспіль поразки, але то буде пізніше. Спочатку Кремінь заб'є. Ігор Климовський випустив на поле Златіва, і той став справжнім джокером. Замкнув на дальній стійці фланговий навіс Малька. А вже потім Моура, отримавши пас від Кравця, покладе красень гол у ворота молодого Оксененка. Отже, нічия 1-1. Ми знали, проти кого граємо. Команда дуже організована, команда дуже багато робить флангових передач, дуже багато забиває. Ми пересмотрели много игр, мы знали, кто какой ногой играет, кто какой, как играет головой. Изучали полностью эту команду и досконально. Хочу вибачитися перед керівництвом і болівальниками, які за нас болівають, за таку гру. Так не можна грати. По сопернику молоді хлопці билися, віддавалися, молодці. У них було більше бажання, чим у нас. Пане Іване, Вікторія минулого сезону зіграла нижче своїх можливостей, і це усі визнали. В цьому сезоні Анатолій Безсмертний ставитиме найвищі завдання перед командою? Я гадаю, що підтримає його обов'язково і керівництво клубу в цьому, якщо так буде. Ну так, і сам тренер Безсмертний говорив, що вони не задоволені тим результатом, да, там, якістю грою, яка була в тому сезоні, тому і болівальники не задоволені, да, і керівництво, тому я думаю, вони повинні ставити високі цілі, до них ті прийшли якісні футболісти, і Книш, і Паламар, Рябий, тому якісне таке підсилення. І ми бачимо, воно дійсно, вони дійсно прибавили в грі, і в результаті на кубок непогано грали, пройшли далі. Да?
І зараз переграли, я вважаю, Металург Запоріжжя, дуже якісну команду. Там в Запоріжжі не буде легко нікому. Така строїться зараз теж зараз в Запоріжжі така гарна команда, є гарні футболісти. Тому для Вікторії це дуже важлива перемога, і навіть навіть більше в психологічному плані, що вони перемогли на виїзді і показали досить непогану гру. Ще одна цікава команда у нас у групі Б, Металіст 1925. Попри те, що команда абсолютно не потребує у фінансуванні, немає з цим проблем. Кубкові перемоги не йдуться в залік, але потрібно вигравати в чемпіонаті. Що не вдається харків'янам? Ну, напевно, Металіст 1925 – це загадка для всіх фахівців. Досить багато всі говорять, не розуміють, як так, що там у них відбувається, да, там, в клубі, не знаю. Тому що і в прем'єр-лізі дуже солідний состав, дуже фінансування, потужний спонсор. Був тренер, я вважаю, один з найкращих в Україні, Скрипник. І щось у них не виходило, і вони вилетіли в першу лігу. І бачимо, був шанс спастися, да, в стикових матчах, але теж на бумагах вони були краще, да, по фаміліям, по всім, а вони не вийшли, не залишились в прем'єр-лізі. Зараз бачимо, змінився тренер, я вважаю, теж непоганий тренер, молодий, Карпенко, Бузовой працював, досить непогану гру вони показували в другій лізі, виграли її. Тому я вважаю, що керівництво повинні дати йому шанс. Тому я вважаю, що ще мало часу пройшло, щоб щось дивитися, як зараз відбуваються зміни чи ні. Але поки, да, і кубок, поки, да, пройшли, але першу гру в чемпіонаті програли Маріуполю. Таке було, цікава була гра, да. І зараз з Кремням зіграли в нічю, але там в Кремні досить молода команда, середній вік, там 21 рік. Воротар зараз грав там в Кремні, молодий, 18 років, Луценко. І вони не могли їх обіграти. Ну, я думаю, що результат гри не сподобався і тренерському штабу, і футболістам, вболівальникам. Надіємося, сподіваємося, що Металіст все ж таки знайде свою гру і прийдуть перемоги, тому що, ну, з таким складом і з таким фінансуванням вони повинні бути в верхній частині таблиці. Ну, у таких випадках говорять, що треба сходити в церкву. Звісно, що це жарт, обов'язково Металіст 1925, маючи такий кадровий потенціал, ще заявить про себе. Досить гарний підбір виконавців і у Юкса, але команда вдома поступилася. Давайте подивимося огляд цього матчу. Старожил першої ліги доволі легко переграв дебютанта. Ще до перерви з усиллями бомбардира Щербака полтавці оформили комфортну перевагу у два м'ячі. На 27-й хвилині Дмитро, скориставшись чудовим пасом Плахтеря, вискочив на воротаря і відкрив рахунок. Він же, уже в доданий до першого тайму час, став автором дубля. Цього разу Коцюмака виступив у ролі асистента, а Щербак пробив на виконання під поперечину 0-2. На 70-й хвилині Галенков, що вийшов на заміну, довів рахунок до непристойного. Вівдич поборовся за м'яч, віддав на Щербака, той далі на Дениса. Обвідний удар півоборонця прийшовся у дальній кут 0-3. Тарасівцям вдалося уникнути розгрому. Гол престижу привів Ситников, який головою замкнув подачу Кірєєва. Була непроста гра, була гра важка, бойова. Ну, вважаю, що в цій грі ми змогли здобути заслужену перемогу. Я хлопцям сказав, що рівень першої ліги не дозволяє нам так помилятися в таких епізодах, що й показала нам команда Полтави. Там нас момент не забили, Полтави момент вони реалізовують, другий реалізовують. Ось і все, рівень першої ліги не дозволяє так, ну, це, так помилятися. По-перше, хотів би подякувати нашим Збройним силам України за можливість проводити матчі. По грі, ну, зробили дві помилки, які призвели до голів. І хотіли в другому таймі вже перевернути ход, але
не вийшло. Будемо робити висновки. Дуже радий, що вдалося допомогти своїй новій команді здобути перемогу, здобути важливі три очки на старті. Тому все для нас склалося дуже добре, але ми це повністю заслужили своєю працею, своїм бажанням до перемоги, жагою, можна так сказати. Самовіддачею всі 90 хвилин хлопці билися на кожному клаптику поля, тому я вважаю, заслужено перемогли і дуже добре, що допоміг своїм голом. Схоже на те, що всі сили футболісти Кудрівки залишили в кубковому матчі з Лівим берегом. Здобути другу перемогу на тижні, попри велике бажання, їм не вдалося. Обмаль моментів біля обох воріт – закономірний підсумок зустрічі. Єдиний справжній спалах активності стався на 89-й хвилині, коли півзахисник Кудрівки Тепляков з правого кута штрафної площі зарядив у поперечину. Отже, в пристолишній Бучі суха нічия. Трішки такий настрій, знаєте. Засмучений. Думаю, що ми втратили два залікові пали, тому що хотіли дуже перемогти. Да, і якщо брати по таймам, скажу чесно, що ми в першому таймі дуже повільно в нас ходив м'яч. Було дуже повільне відкривання футболістів. Але в кінці першого тайму ми в цьому плані додали, почали появлятися на півмоменти. Мені здається, сьогодні було дві команди намагалися грати в такий більш-менш атакувальний футбол з контролем м'яча, але ж погода є погода. Тому, може, такого темпу не було, але ж все, що потрібно, ми сьогодні зробили. Да, намагалися забити, але ж головна задача – це зараз знайти тих 11 хлопців, які будуть в одному стані, скажімо так, бо впродовж підготовки до сезону, незважаючи на такі труднощі, які у нас були, зараз приходять хлопці і повинні якийсь час для того, щоб була якась хімія футбольна. Тож, пане Іване, Юкса після дебюту в другій лізі минулого сезону одразу підвищилися у класі за спортивним показником, але і навіть посилила склад, але і от, напевно, що потрібно стати от на ті рейки першої ліги. Так, це зовсім інший турнір. Так, Юкса в тому сезоні в другій лізі виглядала досить потужно. Ставку робили, да, там, на бразильців, досить непоганих. Да. Ну, це була друга ліга. Да. Зараз я не зрозумів керівництва, до речі, зміна на тренерському мостіки. Да. Ушов Цимбал, прийшов інший тренер, хоча задачу вони вирішили. Ну, це їхні там керівництво питання. І, так, тренер привів нових гравців, такі непогані, прийшов і Козаков, який, я вважаю, на мою думку, в другій лізі був один з найкращих в дружбі. Прийшов Дебелко, нападаючий теж, де пограв в прем'єр-лізі. Тобто є підсилення, дуже непогано, але я ж говорю, що ну, от команда не строїться за місяць-два, потрібен час цьому тренеру, тому і такі результати зараз. Вони першу гру виграли Кудрівки в досить непоганому команді, да? Але зараз програли, я вважаю, все рівно, що Полтава досить така потужна команда, і програти їй це не соромно, якби вони дуже, Полтава досить непогано провела цю зустріч, тому Юксі потрібно ще звикати до рівня першої ліги. Все-таки різниця є між другою і першою лігою. Ще один матч у нас цікавий. Закривав програму другого туру у першій лізі. Кудрівка Дінас. На чолі обох команд стоять тренери різного гатунку, можна сказати, закалу. Молодий Роман Лактіонов проти наддосвідченого Олександра Рябоконя. Голів не побачили ми у цьому матчі. Обережність зіграла свою роль? Чи все ж таки команди дійсно однакові зараз за класом? Ну, так, хоча й була гра нульова, така нічия, да, але дуже цікава гра. Дві команди грали в комбінаційний футбол. Те, що подобається глядачам. Тому гра була цікава. На жаль, не було голів. Також не забуваємо, що Кудрівка грає на два фронти і в кубку пройшли на лівий берег. Тому була ротація складу у Кудрівки. Там 6 чоловік нових грало в складі проти Дінаса. Да? В принципі,
непогана була гра, Кудрівки були моменти, але ну, не могли завершити в останній фазі да, гри. Що стосується Діназа, то дійсно там є гравці, які прийшли в прем'єр-лігу, тренери або Конякова 400 ігор в першій лізі, помічник Головко, дуже досвідчений тренер, який і тренував Діназ, знає там гравців, тому такий потужний тренерський склад Діназі. Я думаю, що вони будуть з кожним матчем додавати, тому що гра в обох цих колективах дуже така комбінаційна, така сучасна. Я думаю, з цією грою вони будуть прогресувати, що Кудрівка, що Дінас. Тому гра вийшла дуже, хоч і нульова ніч, але дуже цікава для вболівальників, я вважаю. Тільки не було голів. Тим більше, що Кудрівка має дійсно велике, чудове фінансове підґрунтя. А ось Дінас був на межі зникнення, аж поки не знайшлися спонсори в останній момент. Про це говорив в своєму інтерв'ю директор Сергій Старенький. Тому, напевно, що будемо чекати від обох команд яскравого футболу. Тож, друзі, позаду другий тур у першій лізі. Команди тільки набирають обертів. Давайте подивимося ще раз, як зіграли команди. Подивимося анонс третього наступного туру. Ну і, звісно, подивимося турнірну таблицю. Поки що особливо там немає на що дивитися, але все ж вона вже отримує свої образи. Тож у другому турі обох групах першої ліги пройшли усі матчі. Хуст поступився Тернопільській Ниві 2-3, Минай обіграв Прикарпаття 4-2, Буковина поступилася Агробізнесу вдома 0-1 і Металіст та Поділля зіграли з рахунком 1-1. У групі Б Металург поступився у Запоріжжі Вікторії 1-3, Кремінь зіграв у нічию з Металістом 19-25 1-1, Юкса поступилася вдома на стадіоні імені Віктора Банікова Полтаві 1-3 і Кудрівка зіграла з Діназом у суху нічию. Тож третій тур у групі А стартує трьома матчами. Епіцентр прийматиме Хуст, Поділля зіграє з Буковиною, Тернопільська Нива зіграє з Металістом 19-25. Ці три поєдинки пройдуть 25 серпня і закриє тур 26 серпня. Матч у Волочиську, де Агробізнес прийматиме Минай. Щодо групи Б, то Полтава прийматиме Дінас 23 серпня. Вікторія та Кремінь, Кудрівка, Металург, Маріуполь, Юкса зіграють 26 серпня. Звісно, що найбільше уваги буде прикуто до матчу Маріуполь-Юкса. Щодо турнірної таблиці, то після двох турів у групі А одноосібним лідером є Агробізнес, який виграв обидва свої матчі. Поділля – друге із чотирма очками. І знизу турнірної таблиці Хуст, який у двох матчах не набирав очок і має різницю забитих і пропущених – мінус 2. Щодо групи Б, то тут одразу 5 команд мають по 3 очки, але Вікторія, Полтава та Маріуполь зіграли на один матч менше. Знизу турнірної таблиці усі команди вже набирали очки. У другій лізі все набагато цікавіше, і зараз до неї прикута особлива увага. Чому? Розповімо. Перш за все, говоримо про те, що у ній 7 дебютантів. Цей матч мав усі шанси зірватися, адже по дорозі ФК Ужгород потрапив у аварію. Травм зазнали представники тренерського та адміністративного штабу. Але добре все, що добре закінчується. Представники Полісся оперативно зреагували та надали допомогу у трансфері до стадіону своєму супернику. Щодо гри, то у цьому протистоянні проблем у колектива із Житомира не було. Вже до перерви рахунок був 3-0 на користь Полісся 2, а у другому таймі господарі відзначилися ще одного разу – 4-1. У складі Полісся 2 забивали Йока, Шастал, Грохольське та Раско. Таким чином, дебютна перемога Полісся 2 у другій лізі. Зустрічалися дві напрочуд молоді команди. Середній вік гравців Ревери 19.08 у стартовому турі, а це перемога в Одесі 3-0, склав 21.7 року. Тоді як Нива 2 в домашньому матчі зі Скалою 19.11 з рахунком 0-0 закінчився цей поєдинок, виставила гравців із пересічним показником 19.5 років. Долю зустрічі вирішив епізод, який стався на 32-й хвилині. Капітан Ниви 2 Володимир Матусевич пройшов правим флангом і п'ятою скинув м'яча на Довбецького, який здалеку потужно пробив лівою ногою ближній кут. 0-1 – дебютна перемога Ниви 2 у другій лізі.
Я хочу сказати, я, по-перше, хочу всім подякувати і нашим воїнам, тому що в такий час, я скажу, що грати в футбол і нам тяжко, а їм ще тяжче. Тому я їм подяка за те, що ми граємо в футбол. По-друге, гра була дуже напряжена. Дуже напряжена. Ми знали, що Рівера дуже хороша команда. У неї є сплав і молоді, і є все-таки ветерани, які направляють цю гру. Тому ми готувалися до такої гри. По гарячих слідах важко мені аналізувати. Єдине, що можу привітати суперника з перемогою. Хороша молода команда. Хлопці сьогодні билися за цей результат. Коли забили гол, добре зіграли по результату, відійшли, гарно оборонялися. Тим не менш, нам вдалося у другому таймі створити два хороших моменти. На жаль, реалізація підвела. Дебютант ПФЛ приймав команду, який вже другий сезон грає у другій лізі. «Рух-2» другий тур поспіль грав на Закарпатті. Перша половина зустрічі завершилася без голів, а ключовий епізод у матчі стався на 53-й хвилині. Глагола отримав передачу від Шестакова, підробив м'яча під праву ногу і пробив у дев'ятку 1-0. Таким чином дебютний гол і дебютна перемога для СК «Вільхівці» на професіональному рівні. Ну, в першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України за ту можливість, яку вони нам дають сьогодні займатися футболом. В першу чергу дякуємо їм, і кожну гру, і кожну перемогу ми теж присвячуємо їм. Що стосується перемоги, да, це перша домашня гра офіційна іменно в чемпіонаті другої ліги. І ну, дуже добре, що вона закінчилася нашою перемогою. Ну, ми знали, що ми будемо грати проти досвідченої команди і зібрали тут футболістів, які грають в прем'єр-лізі раніше. І ми нашою молодою командою намагалися, скажімо так, достойно зіграти і їхали сюди, звісно, перемагати. Багато що у нас виходило, особливо в другому таймі, коли ми трохи перебудувались. Бачу, що створені тут всі умови для футболу в цьому селі. Господарі виходили на гру з бажанням вперше у чемпіонаті виграти. Всередині першого тайму після прострілу Фесенка у падінні проштовхнув м'яч у ворота Лук'янченко 1-0. Відразу після перерви стрияни залишилися у меншості, але вони не тільки втримали перевагу, а й змогли забити ще. У компенсований час закріпив перевагу Скали Ралюченко 2-0. Хочу привітати команду суперника з перемогою. Ми поки, як то кажуть, адаптовуємося в професійному футболі, нам важкувато. І нам, якщо брати другий тайм, ну, звичайно, нам не вдалося реалізувати. У нас, в принципі, були моменти, ми не реалізували. А це не реалізація, це якість. Якість футболістів, і десь вона на сьогоднішній день нам чуть не дозволяє себе почувати на полі впевненіше. То, що ми планували, вдалося, звичайно. Ми не використали свої такі три мікромоменти ще в першому таймі. Якщо б ми їх використали, і гра б заспокоїлась, і тоді було б набагато краще. Плюс червона карточка надломила зовсім хід поєдинку. Хоча сказати, надломила як яку сторону, ми і в меншості мали непогані три, а то і чотири моменти. В новому сезоні віце-чемпіон України серед аматорів стартував просто таки феєрично, здобувши три перемоги у трьох матчах. Безумовно, на гру проти «Реалфарми» команда виходила з бажанням продовжити цю серію. До того ж, одесити не вигравали 12 матчів поспіль. Долю зустрічі вирішив стандарт всередині першого тайму. Богдан Дриган подав з кутового, а Володимир Савчин головою переправив м'яча у сітку 1-0. Таким чином пробій поки очок не втрачає. Ну, скажу так, що, во-первых, хочу подякувати, хто зробив таке поле, щоб було приємно грати. Я побачив свого друга Ковалюка, Вову. Ми ще, коли я в Балкані, він в Прикарпатті, то теж ми завжди дружили, і завжди ігри такі були, як сьогодні. Що брати по грі? Така гра, у нас 4 чоловіка основних не поїхало, лідерів команди. І ми організували від оборони, шукали свої шанси, тактично непогано зіграли. В першу чергу ми граємо для болівальників. Хотів би подякувати Збройним силам України, нашим болівальникам, які підтримують нас. Ми знаєте, що сьогодні в Гриденці привезли бійця загинувшого.
І хотілося б цю перемогу присвятити йому, бо тому що ми граємо раді людей, раді оцей нашої загальної перемоги. Ви самі знаєте, що зараз у нас триває війна. Що стосується до по ігрі, ну ви самі бачили, що ми переконливо переважали суперника, правда, воротар дуже здорово відстояв команди суперника. Могли виграти і 5-0. Пане Іване, ми говорили про те, що дійсно у країні повномасштабна війна, дуже-дуже складна ситуація, але попри це вище керівництво країни, Міністерство молоді та спорту дали дозвіл на те, щоб турнір тривав футбольний, третій рік він триває. І те, що зараз багато настільки дебютантів, аж 11 у другій лізі цього сезону, напевно, говорить про те, що ось цей дозвіл, який ми отримали від керівництва країни, підігріло зацікавленість до гри. Так, звісно, добре, що з'являється на футбольній карті в нас нові колективи, які грали ще на аматорському рівні, там, в чемпіонаті області. Да? Більше, як ми бачимо, з'являється западних регіонів команди. Да? Но потрібно ще їм, я думаю, що вони самі розуміють, що якість і інфраструктури всього клубу, якість гравців, якість тренувального процесу повинен бути інший, ніж на аматорському рівні, щоб якість футболу в другій лізі в нас не падала. А так радує те, що такі команди з'являються дуже цікаві для другої ліги. Я думаю, буде цікавіше дивитися за цими змаганнями. Ми бачимо, як чудово виступають от колективи з групи А у Кубку України, які баталії дійсно відбуваються. Західна Україна, можна сказати, завжди диктувала моду в українському футболі. І зараз ми це бачимо. Ну так, звісно, і Куликів Білка пройшла і Ниву Вінницю. Да, така цікава була гра. І потім вони по пенальті з пробієм програли. Але теж була гра такого дуже високого рівня, да, пройшли там і інші команди в Кубку, тому дуже гарно, що вони і в Кубку, і в чемпіонаті показують достойну гру. І якщо у групі А 7 новачків, то у групі Б їх 4, а також дві команди, які за спортивним показником опустилися дивізіоном нижче. Це Чернігів і Гірник Спорт. Група Б за інтригою не менш цікава, ніж група А. Родзинка цього матчу – цікаве тренерське протистояння. Наставник гостей, 63-річний Юрій Ярошенко, є найдосвідченішим головним тренером у поточному сезоні. Йому протистояла Ія Андрущак – перша головна тренерка чоловічих дорослих футбольних професіональних команд за всю історію України. Гра не подарувала глядачам низку моментів, але гол наприкінці зустрічі все ж забили. На 87-й хвилині після подачі Петленка головою переправив м'яча у сітку Рябий, який вийшов на заміну. 0-1. Нива святкує дебютну у сезоні перемогу. Дуже важка гра, дуже така гра. Обидві команди хотіли виграти, хотіли забити, але все ж таки ми більше контролювали гру. Я гадаю, що в нас було більше моментів, але ну, трішки не вистачило дожати суперника, трішки, мабуть, опиту. Ми розглядали суперника, дуже гарний суперник, молоді хлопці, які грають такий агресивний комбінаційний футбол. Дуже сподобалась мені команда суперника. Ну і ми якби свої действия строили, ну, моментами получалось, моментами, но опять же это в силу и молодости состава, и готовности. Рад снова повернутися на Полтавщину, дуже приємно, спогади є якісь. А так, це вам поздравляю команду і суперник дуже сподобався. У Чернігові зіграли центральний матч другого туру. Команди вдруге за серпень зустрічалися між собою. У Кубку України мінімально перемогли сіверяни. Цього ж разу гра не виправдала сподівань вболівальників. Можливо, спека вплинула на гравців, але забити хоча б гол вони не змогли. Таким чином, друга поспіль нульова нічия для «Чайки». Непогана якась гра була, але ми розуміли, що граємо проти команди, яка грає 5-4-1 в низькому блоці. Намагались десь шукати варіанти для того, щоб завершити атаку. В
принципі, було декілька непоганих моментів. Вбивчий момент у Койдена, взагалі не зрозуміло, як він не забив. Ну і так вийшло, що зіграли в нічию. Сьогодні гру я б розділив би на два тайми, бо першим таймом майже незадоволений, фактично повністю незадоволені. Другий тайм вже більш зіграли ту гру, яку ми будуємо. І моменти вже з'явилися і по грі. Ну, малюнок гри був у другому таймі більш схожий на те, що ми над цим, над чим ми працюємо. «Колос-2» всупереч статусу резервного складу клубу. УПЛ насправді є одним із найдосвідченіших колективів другої ліги. «Гірник Спорт» навпаки – колектив молодий. Підопічні Валерія Куценка у першому турі програли «Олександрії-2», а також вилетіли з кубка. Всі головні події у Бучі відбулися наприкінці зустрічі. Спочатку Шевчук вивів господарів вперед, а в компенсований час Березка шикарним ударом в дев'ятку збільшив перевагу «Колоса-2» 2-0. Дебютна для ковалівців перемога. Видихнуло зараз. Я вітаю всіх наших прихильників, вболівальників з цією перемогою. Хлопці її заслужили сьогодні. Вони терпіли і забили два м'ячі. Ми виграли сьогодні цю гру. Ну, це футбол. Не вдалося. Ну, важко було, коли ми на 30-й хвилині грали вже в меншості. І коли на одного гравця менше, ну, дуже важко. Але команда трималась і у команди виходило те, що ми планували, але ті моменти, які хлопці не реалізували при рахунку 0-0, ну, на жаль, це футбол, така штука, що не забавиш ти, забувають тобі. Спортивна злість, накопичена суперниками, мала стати їхньою головною мотивацією. Резервний склад першолігового «Металіста» 19-25 на старті зазнав поразки в Чернігові 2-8. У той же час ФК «Тростянець», який очолює один із найдосвідченіших фахівців ПФЛ, Бакалов, у кубку вилетів від першолігового СК «Полтава» 0-1, а в чемпіонаті стартував з нічиєї 0-0 у Вінниці. Ключовий епізод у матчі стався на 16-й хвилині, коли Тишинінов пробив у дальній кут і вивів гостей вперед 1-0. У другому таймі у більшості гості забили ще двічі. Тишинінов реалізував пенальті, а Кошкін встановив остаточний результат 3-0. Довгоочікувана перемога підопічних Юрія Бакалова. Кожна команда не старалася, грала на перемогу, да, виконували свої настанови. Перший тайм ми трошки, скажімо так, віддали ініціативу, не все виходило. І, звичайно, у «Металіста» була перевага територіальна, хоча свій момент єдиний більш-менш ми використали, і це трошки нас заспокоїло, бо нервували, я бачу, хлопці, ми все-таки, знаєте, виїзна гра. Домінація – це коли на табло рахунок у твою пользу, а не у пользу суперника. Мені подобався перший тайм, можливо, треба ще гостріше грати нам, більше створювати моментів з того, що ми маємо, але ми тільки граємо другу гру, я можу зробити на це якусь скидку. Завершувався другий тур грою в Олександрії, де місцева команда приймала «Локомотив». Господарі тиждень тому перемогли «Гірник Спорт», а гості поступилися в «Орсклі-2». Вже на 13-й хвилині Сахненко вивів киян уперед. Всередині першого тайму олександрійці ще й залишилися у меншості. Проте вони ще до перерви навіть вийшли вперед. Забивали Шаповалов та Ващенко. Врятував гостей Богдан Козій, який вийшов у другому таймі і своїм шикарним ударом з-за меж штрафної приніс «Локомотиву» нічию. Моє враження від гри. Гра складалась гарним чином для нас, але вилучення на 25-й хвилині підбило нас трішки. Але потім ми зібралися, забили два і під кінець матчу пустили м'яч, не зіграли нічого. Досить, ну, на наш погляд, досить хороша команда. Ми бачили, як вони грають, і побудували свою модель гри. Скажімо так, ми вперше сьогодні спробували нову тактичну схему гри. Дещо нам вдалося перші 20 хвилин, а потім після забитого м'яча, на жаль, травма Тітаренка,
і хлопці 10 розгубились, не зрозуміло чому. Так було тяжко, ми розбрали цю команду, енергійна, молода команда, біжить, пресингує. Ми знали, що легко не буде, і налаштовуюсь на гру так, як потрібно. Тому, так як події складались на полі, вважаю, що результат не закономірний, у нас було моментів, які ми повинні були реалізовувати і вигравати цю гру. Прикро, що допустився захисник той ситуації, коли він отримав дві жовті картки і отримав вилучення. Ну, було дуже важко, ми програвали 1-0 і грали в меншості, тому, скажімо так, завдяки характеру хлопців і бажанню ми змогли переломити хід матчу і забити, відквітати 20 м'ячі. Тож, пане Іване, останній сезон ви працювали помічником Юрія Ярошенка у Вінницькій Ниві. Чому залишили команду? Хотів би подякувати Артуру Загорулько за те, що дав мені шанс попрацювати в другій лізі. Але так трапилося, що зменшилось фінансування, тому вирішили, що я піду з клубу. Але дуже гарний був час. Я попрацював з дуже гарним тренером Юрієм Ярошенко, який, вважаю, по своєму потенціалу повинен тренувати прем'єр-лігу. Да? Я бачив багато тренерів, які мене тренували. Я думаю, що він на голову сильніше їх. І я вважаю, що якби залишилися ті гравці, які в минулому сезоні захищали кольори Ниви Вінниці, то в цьому сезоні ми б могли ставити дуже високі цілі і виходити в першу лігу. І ми бачимо, що навіть зараз Юрій Ярошенко з молодими гравцями, там хлопці по 19-20 років, провели вже дві гри в чемпіонаті, і кубок не пропустили ще жодного м'яча, тільки там по пенальті програли Куликів Білки, як я вже казав. А в останньому турі взагалі обіграли Ворсклу-2, яку я вважаю по першому туру дуже цікава команда. Вони обіграли Локомотив, дуже таку неприємну команду, з ними тяжко грати. Вони обіграли по всім, параметрам, можна сказати. І тому Юрій Ярошенко не дав зіграти в Ворсклі-2 на своїх сильних якостях гри. Тому така гра була з якістю гри в атаці, мало було моментів, але в обороні дотерпіли, гарно переміщались, да? І в кінці на 85-й хвилині забили м'яч. Хотів би також дуже радий за Ваню Рябога, який забив гол. Він місцевий вихованець, це його перший гол, тому це свідчить про те, що дуже якісний тренер Юрій Ярошенко, і вони показують зараз з молодими гравцями дуже пристойний результат. Ну, я гадаю, що минулого сезону точно команда з тренерським штабом Юрія Ярошенка з вами в тому числі справилася своїм завданням. Команда точно не було в неї провалів, але знаємо ми, що виключно на молодь робиться ставка. Ну і звісно, ще на Артура Загорулька, який другий сезон поспіль став найкращим бомбардиром другої ліги, був справжнім лідером Вінницької Ниви. Ну так, він тягне як президент і як футболіст, найкращий гравець другої ліги став минулого сезону і бомбардир. Цікавою командою є «Колос-2», створена на базі штурма з Іванкова. От перемога над учорашнім учасником першої ліги «Гірником Спорт», напевно, свідчить про те, що у команди Володимира Бондаренка і великий потенціал, і великі амбіції. Так, я і знаю президента клуба, і гравців багато знайомих з штурма, «Колос-2», і тренерський штаб дуже серйозний, «Колос-2», тому і Бондаренко це вже довів, коли робив «Дінозі», була дуже гарна команда, він його визнавали кращим тренером другої ліги, тому є цікаві гравці в «Колоса-2», є і досвідчені, такі як Сівчук Сергій, який зараз забив м'яч з гірником. Є й молоді гравці,
і там і Журавель, Хруль, Березка, який теж забив другий м'яч, дуже гарний такий получився гол, вийшов гол, да. І з Колоса бачимо, з першої команди дають гравців, Поправка грав, який потім наступний тур грав в першій команді в основному складі. Тому є цікаві гравці, є і досвідчені гравці, і молоді. Тепер тренерському штабі на чолі з Бондаренко треба знайти оцей баланс, щоб показувати результат. А зная президента цього клубу Димнича, то я думаю, що вони ще будуть ставити дуже амбітні цілі, і я думаю, що вони можуть вийти і в першу лігу, і там теж показувати дуже якісний футбол. Тож, другий тур у другій лізі позаду. Пропоную згадати результати матчів, подивитися анонс і, звісно, що проаналізуємо турнірну таблицю. Щодо другого туру у другій лізі, то він видався результативним. Лише в одному матчі не забивалися м'ячі. У групі А пробій мінімально обіграв Реал Фарм 1-0, Скала 19-11 обіграла Куликів 2-0. Вільхівці з рахунком 1-0 здолали Рух 2, а Ревера поступилася Ниві 2-0-1. І Полісся 2 з великим рахунком обіграло Ужгород 4-1. Щодо групи Б, то Металіст 19-25, молодіжна команда поступилася Тростянцеві 0-3, Колос 2 обіграв Гірникспорт 2-0. От саме у матчі Чернігів-Чайка вболівальники не побачили голів. Ворскла 2 мінімально поступилася в Вінницькій Ниві 0-1 у себе вдома. І Олександрія 2 зіграла у результативну нічию з Локомотивом 2-2. Третій тур у другій лізі стартує 24 серпня матчем Реал Фарма Вільхівці. Далі в групі А Ужгород прийматиме Скалу 19-11, Куликів зіграє з Реверою 19-08. Ці обидва матчі пройдуть 25 серпня. І наступного дня пройде ще два поєдинки. Рух 2 прийме Полісся 2, а Нива 2 зіграє із Пробієм. У групі Б всі матчі пройдуть протягом одного ігрового дня, 25 серпня. Гірникспорт прийме Чернігів, Локомотив Колос 2, Тростянець зіграє з Ворсклою 2 у себе вдома. Чайка прийматиме Металіст 19-25, юнацьку команду, і Вінницька Нива вдома зіграє з Олександрією 2. Щодо турнірної таблиці, то лише одна команда із групи А набрала максимум очок, це Пробій, і саме він очолює таблицю групи А. Скала 19-11 та Нива 2 мають по 4 очки, і знизу турнірної таблиці групи А лише Реал Фарма, яка ще не набирала очок, а різниця забитих і пропущених м'ячів мінус 4. У групі Б одразу 5 команд на горі таблиці. Металіст 19-25 та Гірникспорт поки що у двох матчах очок не набирав. Ну що ж, друзі, на цьому все. Пане Іване, дуже вам дякую за участь у програмі. Дякую. До побачення. У наступній програмі «За тиждень» ми побачимо все найцікавіше навколо третього туру. Обіцяємо багато цікавого навколо матчів у всіх куточках України, де вони проходитимуть. До зустрічі, друзі, за кілька днів. Любіть футбол і до побачення.